мобільний батальйон Україно-Литовський, він допоможе нам інтегрувати наші підрозділи для взаємодії з країнами, якими ми гранічимо по кордону. Це, по-перше, надасть змогу нашим як рядовим бійцям, так і особам офіцерського складу значно підвищити свій професійний рівень. Це дозволить нам підвищити взаємодію з країнами, які нам надають допомогу у надважкий час. І по-третє, це дозволить офіцерам, які будуть проходити сумісні навчання між Україною та іншими країнами, впровадити ці навички вже в регулярних частинах, які вони будуть повертатися після служби у відповідних батальйонах або створених підрозділах. Дякую.